Мої вітання всім глядачам каналу М-студіо. Це програма «Громадський контроль». Говорити сьогодні ми будемо не про економічні, ні про політичні речі. Говорити ми будемо більше про духовність і про те, що насправді є важливим у цьому світі. Гість програми сьогодні отець Василь Копин, декан Мукачівської греко-католицької єпархії, декан міста Мукачева. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Дякую, отець Василь, що прийшли до нас у студію. Ну і, власне, 1 листопада. Що означає цей день для Закарпаття? І, власне, як його правильно називати? Тому що версії є. Ну, версії в дійсності є дві офіційні версії, як ми називаємо. Якщо дивитися з католицької сторони, то це ми беремо традицію Римсько-католицької церкви, то в традиції Римсько-католицької церкви 1 листопада є День всіх святих. Тобто день, офіційний календарний день, де літургійно згадують всіх святих католицької церкви. В греко-католицькій церкві і в церкві візантійського обряду, тобто яких ми називаємо православних церков, День всіх святих, він святкується в першу неділю після зіслання Святого Духа. Але ми зараз маємо офіційну назву Римсько-католицької церкви, це є День всіх святих в Римсько-католицькій церкві. На державному або міждержавному рівні це є День поминання всіх померлих. Наша традиція закарпатська, власне, в Україні 1 листопада не відвідують цвинтарі, так? Не замовляють особливі служби, богослужіння за душі померлих. Чому на Закарпатті саме ця традиція залишається і досі? На Закарпатті ця традиція зв'язана більш з культурною традицією, тому що наша культура ближче до європейської культури. Ну і оскільки більший вплив на Закарпаття мала європейська культура і більший вплив католицької церкви, то так сформувалося, що 1 листопада ми за культурною традицією, а вже відтак і за релігійною традицією, поминаємо всіх померлих саме на 1 листопада. Але це є суто культурна традиція. Вже на Центральній Україні чи Східній Україні там ця культура не прийнялася, тому що європейська культура від тої частини України було далеко. Про культуру європейську поговоримо трохи згодом. Власне, що означає поминати померлих в ці дні? Це просто піти на цвинтар поставити свічку, чи це щось набагато глибше? Ну, це залежить вже від самої людини і від глибини або ж висоти її духовного росту. Для нас, християн, поминання своїх померлих має своє глибоке значення навіть в церковних законах, тому що ми, як католики, маємо обов'язок за живих і за померлих молитися. Так, ми маємо виїмкові дні, де ми це робимо в особливий спосіб. Це є в нашій традиції, це є задушні суботи, яких ми маємо перед початком Великого посту, і в часі Великого посту, і перед праздником зіслання Святого Духа, ми маємо окремі суботи, де ми згадуємо всіх померлих. А відтак ми маємо і 1 листопада, яке є міжнародним днем, а так склалося, що цей міжнародний день склався так, що воно війшло в нашу культуру. Бо якщо ми дивимося в римсько-католицьку традицію, то в римсько-католицькій традиції день поминання всіх померлих є 2 листопада, а не 1 листопада. Тобто Римсько-католицька церква в день 2 листопада поминає всіх померлих в їхній традиції. Що для нас означає поминати померлих? Найперше – це молитва. Найперше – це і найголовніше – це молитва. Ми віримо в те, що душі наших померлих потребують нашої помочі. І наскільки велика наша любов до наших померлих, настільки буде і велика наша жертва. Жертва не виявляється лише в покладанні вінків, хоча покладання вінків чи покладання квітів – це є вияв нашої любові. Запалення свічки означає, що ми запалюємо наше серце такою молитвою, щоб та молитва досягала до Господа Бога, щоб допомогти душам нашим померлим і виявляти свою любов до них. Оскільки ми є вічні, то ця любов триває вічно. Так що найперше і найголовніше – це молитися. Молитися церковно, що є в особливих молитвах церковних, спільних богослужіннях, а також відвідування цвинтаря, де ми найперше не намагаємося прикрасити гріб свого померлого найкраще, а намагаємося найбільше молитися. Власне, найкращий, скажімо так, подарунок для тих, хто відійшов, це є молитва і згадка про них. Ну так, це є найосновніше і найголовніше, бо якщо ми
пам'ять про померлих творимо без молитви, то це не означає, що це пам'ять, це просто звичайна згадка. Це просто, скажімо так, як один із елементів субкультури, тої ж європейської, яка до нас зараз приходить. Тому що ми бачимо, що часто справжній зміст свят чомусь витісняється, скажімо так, мас-маркетом, так? Ну, Різдво, так. Бачимо ці Санта-Клауси, Діди Морози. І, власне, до чого я веду, напевно, розумієте, 1 листопада, Хеллоуін, гарбузи, скелети, розмальовані. Ось що церква каже про ці всі речі, тому що дуже багато бачимо закликів священників про те, що не треба вестися, скажімо, на ці всі розваги. Ну, що ми розуміємо під культурою розваги? Ми намагаємося розважатися, але з чим? Тобто немає трудності чи взагалі проблеми з тим, що ти в когось переодягнешся. Тому що актори грають свої ролі, і вони гарно грають свої ролі, навіть, можна так сказати, негативних персонажів, якщо це ми говоримо про акторську гру. Але Європа, або, можливо сказати, більше Америка і Англія, приносить до нас в культуру, і це, я би не сказав, що це є культура християнська, і не вважав би її, що це поглинання нашою культурою, цієї традиції іншонародної до нашої культури. А це вже дійсно, як ви назвали, це є просто маркетинг. А під маркетингом вже приноситься і все інше. І тому задля того, щоб на цьому заробляти гроші, задля того, щоб прив'язувати людину до якоїсь певної розваги, яка приносить певні фінансові дивіденди, ну, то я думаю, що бізнесмени не будуть нехтувати жодними цінностями. І ці цінності нав'язуються нам і пропонуються нам. Як один такий брендинг пропозиції, тобто, що ми бачимо магазини, приукрашені різними жахіттями, і пропонуються розваги. Що собою являють ці розваги? Що ми вкладаємо в цей зміст? Коли людина одягає на себе якусь подобу, неземну чи страшну, з якою метою вона це робить? В дійсності, коли ми бачимо свято в лапках, свято Хеллоуіну, що воно привносить нам в культуру, що ми маємо налякати душі якихось померлих, щоб відлякати зло, відлякати смерть, ну, то тут спрацьовує принцип нашої приказки – з ким поведешся, з того наберешся. Насправді, зло не може відлякати зло. Тобто, нав'язується нам, що йде відвічна боротьба добра і зла, і в дійсності ми маємо взяти на себе подобу зла, щоб та подоба зла нас не впізнала, чи ми її якось налякали. Ну, якщо ми є християни, то будь-яке уподібнення себе до зла – притягує навпаки зло. І кожен священник розуміє, і ми це проголошуємо, що це є гра зі злом. Людина грається зі злом, можливо, вона в це зло не до кінця вірить, але диявол в теперішньому часі намагається нам нав'язати таку думку, щоб люди відвикли від тої думки, що диявол існує. І це найкраща зброя проти людства. Нав'язати думку, що його не існує, і все перевести в жарти. Будь-який жарт з лукавим тягне за собою певну відповідь. Тому що ми це сприймаємо як жарт, а лукавий приймає це як дійсність. Бо якщо ми подивимося до Святого Письма і до традиції церкви, що відбулося в піднебесних просторах, коли диявол був скинений, чому він був скинений? Тому що він хотів бути такий, як Бог. Він хотів всю славу і всю увагу, яка належить Богові, привласнити собі. Інакшим способом, якщо ми беремо участь у таких святкуваннях, то ми віддаємо шану дияволу під виглядом розваги. Знаєте, не можу не зауважити, напевно, ось те, що ви щойно згадали, це, ну, йдеться, власне, про гординю, так? І зараз ми бачимо, що у сучасному світі, в тій же Європі, Америці, якийсь світ стає антропоцентричним. Вся увага на людину, тобто на її гідність, скажімо так. Чи це не, знову ж таки,
людина ставиться, її інтереси, там, скажімо, порушуються якісь моральні закони, так, і так далі, аби, скажімо так, всі люди були в центрі. Ну, якщо ми говоримо про антропоцентричність, як філософську чесноту, то антропоцентричність, як така, вона є доброю. Тобто все мало би служити людині. І людина як вершина творіння, в дійсності так, вона має право, невід'ємне право бути людиною. Але коли ми вже оправдуємо різні відхилення, коли ми оправдуємо різні соціальні хвороби і різну нечисть, як форму того, що має служити людині, то питання вже самих цінностей. Що ми наслідуємо і яка ця антропоцентричність? В дійсності, якщо наша свобода є безгранична і без кордонів, то ця свобода стає знаряддям лукавого. Ну, власне, що означає поняття «свобода» у контексті церкви? Свобода у понятті церкви – це свобода від гріха. Якщо людина є в гріху, то вона вже не свобідна. Бо каже нам Ісус Христос, кожен, хто чинить гріх, він є невільником гріха. Тобто він уже не свобідний. Тобто наші гріхи позбавляють нас тієї свободи, яку нам дає Господь Бог. Свобода прийшла через Ісуса Христа. І істина, він, прийшовши на землю, почав свою благовість з простого слова. Покайтеся, бо Царство Боже близько. Покайтеся означає, поверніться на правильну дорогу, і до вас приходить царство, до вас приходить Господь Бог. І Він вас звільняє від тих гріхів, які ви приходите. Добре, знову ж таки, у сучасному світі ми часто можемо казати, чути, самі про себе думати, що ми ж не грішні, ми ж живемо, ну, так, як звичайно. А ось ви кажете, покайтеся. Що це означає, покайтеся? За що сучасні люди мають каятися? За ту ж екологію, за свій спосіб життя, за що? Людство повинно каятися за все. Що означає покаяння? Покаяння дослівно з грецької мови означає повернення на правильний шлях. Людина, яка перебуває в гордості і не пізнає свої гріхи, не пізнає свої помилки, вона ніколи не прийде до покаяння. Бо вона не усвідомлює того, що вона живе неправильно. І сучасний світ намагається нав'язати думку, що правильно буде там і правильно є там, де тобі добре. Ну, наркотики так само приносять почуття доброти. Мені добре. Алкогольне сп'яніння так само приносить відчуття самовпевненості і тобі добре на душі. Для маніяків їхній спосіб життя чи задоволення психологічних хвороб через вбивство, чи через наруги, чи через різні сексуальні збочення так само приносить задоволення. Ну, тут іде питання цінностей. Якщо суспільство не має цінностей, визначених цінностей, ну, тоді наше людство приречено, само себе прирікає. Власне, в контексті цих всіх цінностей, хто визначає цінності? Держава, суспільство, хто встановлює граничні межі, що є добрим для людей, що є недобрим? Адже, як ви кажете, ті ж наркомани, вони вважають, що для них все добре, так? Ті ж, хто зловживає алкоголем, вважають, що для них все добре. Але чомусь інші люди вважають, що це погано. Тобто, хто і як розмежовує ці всі цінності і що є насправді правильним? Ну, якщо ми себе позиціонуємо, що ми є християнська держава, то в християнській державі мали би бути християнські цінності. Адже церква зберігає ті цінності, і вони не змінюються ані з політичними векторами, ані із соціальними векторами. Тобто церква би мала бути джерелом тих цінностей і джерелом правди. Держава, яка би хотіла будувати суспільство, яке має певні цінності, мало би взяти на озброєння церковні цінності. Бере?
держава? Ну, по-різному. Тобто ми дуже часто намагаємося копіювати когось, копіювати чиїсь способи. Чому би ми не творили своє? Ми намагаємося скопіювати ту форму, ту форму, ту форму. А чому не свою? Подивімося на шкільну освіту. Так я спостерігаю, що останніми роками школа вже не відповідає за цінності. Школа відповідає за викладання матеріалу. І оскільки школа не відповідає за цінності, лише за викладений матеріал, ну, тоді у нас лише матеріальні цінності спостерігаються того матеріалу, який школа подає. Тобто на даний час я не бачу, щоб школа відповідала за виховання. Оскільки держава позбавила себе права виховувати свою молодь, то в перспективі вона позбавить себе і тих цінностей, які в неї є як державні цінності. Ми зараз з тими подіями, що творяться в нас в Україні, намагаємося припіднести і навчити людей цінностей. На державному рівні спостерігалося це чи щодо військових, чи щодо своєї нації, щодо своєї мови. В дійсності церква має це підтримувати, держава має це робити. І тоді в нас є спільні цінності, яких ми будемо спільно досягати. Як тільки ці цінності втратяться, і хтось почне перетягувати вектори на інші цінності, ми втратимо самі себе, як свою сутність. Добре, як маленькому, звичайному, як кажуть у нас, пересічному громадянину не заблукати в цих усіх високих речах? Ну, якщо дивитися з церковної точки зору, то в нас джерелом цінностей є найстаріша спільнота світу – це є сім'я. Сім'я є основою основ, яка будує інші спільноти. І саме в сім'ї, якщо подаються правильні сімейні цінності, то разом із тими подаються і інші цінності. І церква має свою визначену структуру, як це працює. Почавши від здорових сімей, ми творимо здорову церкву, а відтак творимо здорове суспільство. Ну, власне, якщо ми вже знову повернулись до теми сімей, до вшанування предків, так, до вшанування, до пам'яті тих людей, які колись були з нами, і найбільше, що, як ви кажете, ми можемо зробити це, молитися за них, так, то як нам не нашкодити нашому світу, нашій екології, адже ми зараз бачимо зусилля пластикових вінків, квітів, свічок, всього-всього. Яка позиція церкви в цьому? Ну, краще жива молитва і одна маленька квіточка жива, але жива, ніж щось штучне. Ну, знаєте, я так дивлюся на штучні квіти в такий спосіб, що дуже часто це наші штучні вінки і штучні квіти – це є спосіб відв'язатися від пам'яті померлих активної. Бо тому що мені як священникові доводиться часто бувати на цвинтарі. Ну і такий уквітчений цвинтар є лише 1 листопада. Весь інший час, а подивитися всередині літа, то наших надгробків і навіть не видно. Від трави? Від трави, від бур'яну, який там росте багато років. Ну і по цьому пізнається, як ми любимо своїх рідних і близьких. Не лише на день 1 листопада, а весь інший час, як ми їх поважаємо і як ми їх шануємо. Якщо ми не поважаємо своїх предків і рідних, близьких, то як ми можемо поважати своє майбутнє? От яке в наше відношення до своєї історії, таке наше відношення до майбутньої історії. Ми можемо це порівняти на глибоко духовному рівні, це не можна виміряти ані нічим. Чим далі смерть наших близьких, рідних, тих, кого ми любили, тим найкраще ми про них пам'ятаємо, якщо ми їх любили. Тим найкраще відбиваються їхні слова, їхня поведінка в наших вухах і в нашому серці. Тому що любов вічна.
Якщо ми цю любов плекаємо в собі, тоді ми не забудемо за наших рідних протягом цілого року. А якщо ми на 1 листопада знесемо туди всі штучні квіти, щоб вони там довго постояли, щоб бачили, що ми любимо наших рідних, наших близьких, ми дбаємо про їхні надгробки, то, по-перше, це зняття відповідальності. Бо я поставив, це буде довго стояти і не треба буде йти через місяць, через два. А по-друге, порушення п'ятої Божої заповіді, яка каже «не вбий». Знаємо, що несе з собою пластик. Воно несе смерть нашій природі, а відтак шкодить здоров'ю оточуючих і здоров'ю людям. І тому церква закликає, що в дійсності, якщо ви не маєте грошей, бо тому що живі квіти, вони коштують відповідно, штучні квіти, економічно вони є дешевші, і це на цьому хтось заробляє, і це нормальний бізнес, особливо при 1 листопаді, то краще принести одну квітку і гарячу любов протягом цілого року, а не лише на 1 листопада. Що скажете нашим глядачам на завершення ефіру? На завершення в дійсності хотілося б, щоб ми, як християни, були християнами. А християнин має обов'язок постійно молитися за живих і за померлих. Не лише на 1 листопада. 1 листопада – це є наша спільна молитва, особлива молитва, яка склалася в нашій культурі, в нашій традиції, що ми можемо зустрітися разом із своїми близькими, рідними на цвинтарі і бути разом. Але найперше треба дбати про те, що вони вже вклали в нас, щоб ту любов, яку наші близькі до нас вклали, і ту любов, яку ми маємо до них, щоб вона не померла на цвинтарі, а щоб вона продовжувалася. Дякую вам. Нашим глядачам, я нагадаю, говорили ми сьогодні про наше минуле, про те, чи матимемо ми майбутнє, якщо ми не пам'ятаємо про тих, хто був завжди поруч з нами, і про наше минуле. Тримайтесь, все нехай буде добре.